Велика нічна атака дронів по столиці, але тепер вже по столиці Росії та нові ордери на арешт від суду в Гаазі, кого там ще чекають. Окрім Путіна, про це і не тільки сьогодні в ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефіри, пишіть коментарі. А поки ставите вподобайку, ось іще кілька тем цього випуску. Як пережити складну зиму? Прогнози від українського прем'єр-міністра. Ніхто не може сьогодні сказати про 4 години, 16 годин або зовсім без відключень. Про експериментальний захист енергооб'єктів і чи можна заховати їх під землею. Вогняна пастка. Пожежі ширяться північними регіонами України. Чому щодня нові загоряння? І як боротися з стихією доводиться цілим громадам? Смертельний укол на день народження. А ти не передумав, що бабу на світ, на той світ відправити? Ти не передумав. Кого підозрюють у замаху на вбивство 83-річної пенсіонерки у Вінниці? І до чого тут документи на квартиру? Ідуть у штурми і завдають ударів кабами, зокрема й по своїй території. За даними Генштабу, російські окупанти намагаються прорвати оборону українських військ. Від початку цієї доби відбулося 76 бойових зіткнень. Найгарячіше на Курахівському та Покровському напрямках. В районі Покровська росіяни активно підсилюють підрозділи, перегруповуються та підвозять особовий склад. Таку заяву зробив Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої механізованої бригади. Каже, останні дні помічають збільшення так званих зетівців, тобто в'язнів російських тюрем, яких активно використовують безпосередньо в м'ясних піхотних штурмах. Водночас, за словами Цихоцького, ситуація біля Покровська певним чином стабілізувалася. Вплинути на це ворог намагається, зокрема, і постійними обстрілами українських позицій. Ось так одна з атак ворога відбита на Донецькому напрямку 54-м батальйоном. У штурм окупанти сьогодні ще йшли і на Куп'янському, Краматорському, Харківському відтинках. Бій в районі Вовчанська ще триває, не цураються агресори гатити і по своїй території. За сьогодні, повідомляють в Генштабі, росіяни здійснили 8 авіаційних ударів по території Курської області. У прифронтових регіонах росіяни атакують безпілотниками, скидають авіабомби, застосовують артилерію проти цивільних. Уже 8 потерпілих на Херсонщині. В обласному центрі росіяни дроном поранили чоловіка біля зупинки. Він в тяжкому стані. У Корабельному районі поранений 25-річний хлопець. У Дніпровському через поранення до медиків звернулося 4 людини. А зранку окупанти обстріляли з безпілотника рейсовий автобус в селі Понятівка. Постраждала жінка. У Кіндії з дрона поцілили в авто, поранено водія. На Харківщині гасили пожежі через обстріл Куп'янська. Напередодні внаслідок влучання авіабомби там загорілися магазини. Тільки-но рятувальники бралися за гасіння, росіяни повторно завдавали ударів з артилерії. А от прикордонні села ворог атакує FPV-дронами. У Захарівці безпілотник влучив в будинок, поранив чоловіка. У Великих Проходах дрон вибухнув біля екскаватора, водій шпиталізований. На Донеччині росіяни вбили жителя гірника, ще 2 поранили. У Краматорському районі через обстріл теж 2 загиблих і 2 поранених. Одна людина травмована в Бахмутському районі, де ворог обстріляв 13 приватних будинків та багатоповерхівку. Уночі противник атакував шахедами Черкащину. В небі над областю знищили 14 безпілотників, але є і влучання. 2 людей травмовані в самих Черкасах, пошкоджені також кілька будинків. А на Уманщині – інфраструктурний об'єкт. По Запоріжжю ворог гатив понад 300 разів. Під вогнем опинилося 15 прифронтових населених пунктів. У 19 родин поруйновано будинки. Зиму пройдемо стійко і впевнено, запевнив українцю прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, Україна зараз найбільш забезпечена автономними джерелами живлення країна у світі. Однак ворог безумовно продовжить енергетичний терор. Тому, каже Шмигаль, неможливо спрогнозувати, наскільки тривалі вимкнення чекають на нас. Запитання прем'єру ставила наша Марія Васильєва.
Перший рівень захисту – габіони з піском. Другий рівень – залізобетонні конструкції, які можуть витримати прямі удари дронів та уламками ракет. Такий захист мають уже 85% найважливіших об'єктів енергетичної інфраструктури, запевнив прем'єр Денис Шмигаль. Також енергетику стараються максимально прикрити засобами ППО та радіоелектронної боротьби, збільшити кількість мобільних груп, які збивають шахеди. Та попри все, гарантувати щось напевно неможливо, зізнається глава уряду. Ніхто не може сьогодні сказати про 4 години, 16 годин або зовсім без відключень, тому що росіяни мають свої плани терористичні, знищення нашої енергетичної інфраструктури, продовження своєї геноцидної політики. Ми до цього готуємося і розуміємо, як проходити цю зиму. Ми точно її пройдемо. Деякі ЛЕП можуть сховати під землю, розповідали у Міненерго. Також під землею будують нові оборонні заводи, повідомив президент Зеленський. Утім, закопати геть усе, звісно, неможливо. Днями експерти висловили стурбованість тим, що Енергоатом мовчить про захист відкритих розподільчих пристроїв атомних електростанцій, на які росіяни вже націлювались і можуть планувати нові атаки. На ставці Володимир Зеленський попередив урядовці про персональну відповідальність за захист критично важливих об'єктів енергетики. Прем'єр Шмигаль пояснив, що питання укриття для об'єктів АЕС таємні, і саме тому про них нічого не розкажуть. В час війни це, ну, часом так треба, щоб ніхто нічого не чув. Енергоатом захищений відповідними засобами протиповітряної оборони. Відповідно, всі інші заходи щодо захисту об'єктів, вони здійснені Енергоатомом, і міністр енергетики несе за це персональну відповідальність разом з керівником Енергоатому. Спільно з військовими, спільно з нашими військовими. Всі ці речі обговорюються і доповідаються на ставці в режимі таємно. Третій рівень захисту, який здатен захистити енергооб'єкти від прямого влучання ракет, поки що розглядають як експериментальний. Третій рівень захисту – абсолютний експеримент. Агентство відновлення розпочало будівництво третього рівня захисту на 22 підстанціях «Укренерго». Це надзвичайно коштовний, вартісний проєкт, вартість якого вимірюється десятками мільярдів гривень, наближається до сотні мільярдів гривень, складний в реалізації і унікальний, якого ніде в світі не реалізовували. Поки що ми ведемо розмову з партнерами. Партнери станом на сьогодні не бачать доцільності продовжувати будівництво одночасно всіх об'єктів. І ми поки що домовляємося там, де було розпочато будівництво, провести консервацію, залишити 1-2, які вже найбільш близькі до завершення, завершити їх, подивитися, як воно буде працювати, і прийняти рішення про продовження і яким чином будемо завершувати всі інші рівні захисту. Окремо захисні споруди першого і другого рівня зводять на нафтових і газовидобувних підприємствах, каже прем'єр. Найбільш постраждалі міста, такі як Харків, де ворог розбив всю теплову енергетику, мають зігріти за допомогою мобільних котелень. Марія Васильєва, Андрій Хлус, ДСН онлайн. Розтрощені багатоповерхівки та призупинені польоти в Московській області. Цієї ночі територію країни-агресорки масово наатакували дрони. Тамтешнє Міноборони повідомляло, що їх було аж 144. Зо два десятки полетіли до столичного регіону, таке повідомляв мер Москви Собянін. Через атаку безпілотників призупинили понад 30 міжнародних та внутрішніх рейсів в аеропортах Домодєдово і Внуково. Кілька дронів не долетіли до центру Москви лише 50 кілометрів і влучили в будинки в районі Раменського, внаслідок чого здійнялася пожежа, загинула 46-річна жінка, а десятки квартир пошкоджені. Постраждав, за попередніми даними, і аеропорт Жуковський під Москвою. Наскільки серйозні там руйнування, невідомо, але на місце направили пожежників та бригади швидкої допомоги. Окрім Московщини, дрони атакували Брянську, Курську, Тульську, Бєлгородську, Калузьку, Воронезьку, Липецьку та Орловську області. Навздоганялки з безпілотниками! Високовольтна. Дом рядом. Будинок поряд. Господи, Господи помилуй. Ага.
Масштабні пожежі в Україні. На Київщині від вогню врятовано ціле село Мар'янівка. Поблизу нього загорілася суха трава, і вітер буквально за хвилини розігнав полум'я полем і городами аж до хат. Пожежу гасили рятувальники трьох областей. І ще 400 людей боролися з вогнем у Чорнобильській зоні. А от північ Чернігівщини та Сумщини палає через російські обстріли. Гасіння там ускладнює те, що частина лісів заміновані. Горять також Рівненщина і Волинь, які наслідки там з'ясовували кореспонденти ТСН. Це Рівненщина, дорога до одного із сіл. Гасити пожежу рятувальникам допомагає уся округа. У густих чагарниках полум'я приборкує місцева пожежна команда, якій на підмогу прийшли десятки селян. Треба дружно робити, бо якщо дружно не будемо робити, то воно нічого не буде. Воду підвозять без кінця і краю. Наш автомобіль вивіз 16 тонн води. Зараз їдемо 5 заправляти. Стомилися, а що ж, круглосуточно працюємо. Аби побороти вогонь, рятувальники залучають екскаватори і бульдозери, риють траншеї. Місцеві переживають, бо через спеку і вітер полум'я не здається. Якщо вітер повіяв, нас поверне на села, то дуже буде. З болота живемо, клюку носимо, черницю, жину збираємо. Все ж воно погоріло. Через дим дороги ледве видно. Поліція зупиняє рух і супроводжують по кілька автівок в обидва боки. Велике задимлення, щоб місцеве населення чи інший цивільний транспорт не потрапив в якусь дорожньо-транспортну пригоду. І основне, не заважав ДСНС працівникам гасити пожежу. А це вже Волинь, де вигоріло десятки гектарів. Наразі рятувальники пожежі локалізували, але над лісом усе ще димить. Ми зараз біля наймасштабнішого такого загорання на Волині. Це ліс у Луцькому районі. Тут площа поширення вогню близько 20 гектарів. Аби вогонь не поширився, рятувальники працюють цілодобово, допомагають навіть місцеві. Попросили зголосилися. Така ситуація, тож треба допомогти. Бери, підтягуйся. Роботу рятувальників ускладнює ще й те, що повсюди чагарники і сюди не може проїхати техніка, тож рукави вони простягають на десятки метрів. До найближчого села трохи більше як кілометр. Рови прокопані по всій площі для запобігання поширення вогню. Причину пожежі у лісі вогнеборці ще з'ясовуватимуть, натомість кажуть, щодня фіксують в області загорання через паління сухостою і вкотре нагадують місцевим про небезпеку. Що ви робите? Маємося гасінням пожеж лісових та сухої трави з чагарниками. Поблизу села Залізниці знову горить чагарники та суха трава. Щоб відновити цей ліс, потрібно декілька років. Ситуацію ускладнює спекотна погода і вітер, який роздмухує вогонь. Зниження температури та дощі синоптики обіцяють лише за кілька днів. Тетяна Хомич, Анна Махно, Антон Онищук, Олександр Ковтунець, ТСН 1+1. Розкажіть, чи схоже лихо коїться в вашому регіоні, наскільки все серйозно, і чи знаєте ви таких людей, які досі, попри всі перестороги і ймовірні наслідки, спалюють суху траву і листя. Обов'язково пишіть про все в коментарях до цього ефіру на YouTube. І, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а випуск ТСН триває. Вирок колаборантам. Сьогодні в Одесі суд першої інстанції розглядав справу сімох зрадників України і посіпак Кремля, серед яких Володимир Сальдо та дружина Павла Губарєва Катерина. Обвинувачених визнали винними в розграбуванні та захопленні майна Укрпошти на території Херсонщини. Більше про це Олена Черняєва розповість. Від 10 до 15 років позбавлення волі такі вироки отримали колаборанти, які під час окупації Херсонщини брали участь у створенні так званої пошти Херсона. Сьогодні в Одесі один із районних судів поставив крапку у цій справі, фігурантами якої стали семеро людей. На лаві підсудних – нікого. Всі засуджені переховуються у Росії або на окупованих ворогом територіях. Зокрема, і Володимир Сальдо, якого за часів окупації Кремль призначив керувати захопленою частиною Херсонщини. Він, за даною справою, засуджений як організатор і отримав 12 років з конфіскацією майна. Але за українським законодавством цей термін буде поглинутий попереднім, більш суворим вироком. Рік тому у цьому ж суді Сальдо за державну зраду засудили до 15 років і теж з конфіскацією. За час, що минув з того вирока, в Одесі вже навіть встигли продати частину його колишнього майна. Йдеться про дві квартири. Сьогодні вирок отримала і дружина Павла Губарєва Катерина. За захоплення майна та приміщень Укрпошти на Херсонщині її засудили у сукупності до 12 років ув'язнення. І такий же термін отримав екс-директор Херсонської Укрпошти Віктор Фірман. Вони спільно зорганізувалися для захоплення приміщень,
транспортних засобів, оргтехніки, майна, зброї, для того, щоб отримали для цього доступ і отримали це майно і передали його вже у власність, як зазначили, пошти Російської Федерації. В цивілізованому світі ці особи не зможуть пересуватися або мати життя. Ще четверо фігурантів справи – експрацівники «Укрпошти» Інна Горлачова, Тетяна Дубініна і Сергій Міхнів, а також очільниця фейкової пошти Криму Олена Принь, отримали по 10 років за ґратами за посібництво державі-агресору. Зі слів свідка, окупанти розграбували близько 270 поштових відділень, забирали транспорт, оргтехніку і навіть здирали лінолеум з підлоги. Захист засуджених має намір оскаржити вирок суду першої інстанції. Не тому, що не згодні, а через відсутність обвинувачуваних у залі суду. Будемо подавати апеляційну скаргу, встановлені 30 діб. Справа слухається за процедурою in absentia, тому сторона захисту зобов'язана подавати як апеляційну, так і касаційну скаргу і оскаржувати дане рішення до останньої інстанції на території України. Усі отримані терміни рахуватимуться засудженим, як тільки їх затримають правоохоронці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1. Відповідальності не уникнути. Ордер на арешт за наказ гатити по цивільних отримав генерал військово-повітряних сил Росії. Про це під час візиту до Київського Охматдиту заявив Карім Хан, головний прокурор Міжнародного кримінального суду. Які деталі трагедії вдалося встановити та чи варто чекати на різку реакцію МКС щодо ігнорування міжнародного права Монголією, яка мала затримати Путіна, але цього не зробила, Ірина Кондрачук розкаже. Про наслідки страшної трагедії в Охматдиті сьогодні говорять під стінами поруйнованого медзакладу. До Києва приїхав прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Разом із українським колегою Андрієм Костіним міжнародна делегація ознайомилася із досудовим розслідуванням. Самі деталі поки що під грифом «секретно». Що відомо точно, зранку 8 липня ворог прицільно вдарив по цивільних. В українському Охматдиті на той момент перебували понад 600 дітей. Медпрацівницям закладу Вікторії та Анастасії довелося рятувати пацієнтів не лише від страшної недуги. Ракета поцілила у їхнє відділення. У той момент, коли ми мали спускати вже діток, ми спускали діток в сховище, відбувся удар, я була на сходовому майданчику, і там мене і привалило. Велике диво, що діти, 5 дітей, які знаходилися на процедурі гемодіалізу, медсестра і я отримали лише малі пошкодження. Гіпсокартон зі стелі накрив нас, як будиночка. Того страшного понеділка в Охматдиті загинули двоє – лікарка-сирота і дідусь однієї з пацієнток. Після прямого влучання тут працювали не лише рятувальники, медики, але й силовики. За 2 доби вдалося відшукати уламки ракети. Це російська Х-101, яка була з 2 бойовими частинами. Двигун відшукали у підвальному приміщенні. Ми вилучали, ми її зберігали, досліджували. Слідчі служби безпеки України спільно з Офісом Генпрокурора встановили одного із причетних цього воєнного злочину. Це генерал-лейтенант Збройних сил РФ наказав підпорядкованим йому підрозділам здійснити удар з використанням ракетоносця-бомбардувальника Ту-95МС. Максимальна санкція за цей злочин передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Крім того, є ще 4 ордери на арешти, видані у зв'язку з ракетними атаками на енергетичну інфраструктуру. Про їхню дієвість і страх президента РФ перед міжнародним правом Карім Хан пояснює коротко. Зокрема, дає надію, мовляв, результати будуть, хоч це і нелегко. Щодо кричущого випадку з Путіним у Монголії, Карім Хан наполягає, що судді Міжнародного кримінального суду чекатимуть на звітність від країни-порушниці. Наголошує, що це не поодинокий випадок в історії, однак відповідальність буде покладена на усіх винуватців. Ірина Кондрачук, Іван Павлович, ТСН 1+1. Санкції проти Ірану через постачання балістичних ракет анонсували в Сполучених Штатах, Великій Британії, Франції та Німеччині. Сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Сполученого Королівства Девід Леммі мали окрему зустріч в Лондоні, на якій обговорювали передання Тегераном озброєння. Очільник Держдепу підтвердив факт передання озброєння, а також оголосив про санкції, які чекають на Тегеран уже найближчим часом. За словами Блінкена, іранську сторону вони попереджали не робити цього і публічно, і приватно, але попри це Кремль уже отримав партії ракет і, ймовірно, використає їх упродовж найближчих декількох тижнів. До санкцій приєдналися також Британія, Німеччина, Франція. Тамтешні глави МЗС сказали, що вживатимуть негайних кроків для, цитую,
скасування двосторонніх угод про повітряне сполучення з Іраном, а також накладуть санкції на причетних до іранської програми балістичних ракет та їх передання. І ще стало відомо, що держсекретар США та очільник британського МЗС уже завтра прибудуть до української столиці. Конкретні іранські ракети, які вони отримують, мають певну дальність. Це означає, що Росія зможе використовувати свої власні балістичні ракети для цілей на більшій відстані, а не на коротші, оскільки у неї будуть ці іранські ракети з радіусом приблизно 120 кілометрів. Сьогодні США оголосить про нові санкції проти Ірану, включаючи додаткові заходи щодо Iran Air. Ми очікуємо, що союзники та партнери також оголосять про нові заходи проти них. Гарріс проти Трампа. Сьогодні в Сполучених Штатах відбудуться телевізійні дебати між двома кандидатами у президенти. Упродовж 90 хвилин політики дискутуватимуть і відповідатимуть на запитання ведучих ABC News. За цим дійством готуються спостерігати десятки мільйонів глядачів. Про дебати та їхню важливість дивіться в сюжеті Оксани Ткаченко. На цей двобій чекають десятки мільйонів людей. Я просто вірю в неї, що вона зможе впоратися з витівками Трампа. Я думаю, ми всі втомилися від його шоу. Я схвильований. Думаю, у нього вийде чудово, як завжди. І поки карти не будуть складені проти нього, я думаю, що він легко виграє дебати. Дебати між двома головними кандидатами у президенти Дональдом Трампом та Камелою Гарріс відбудуться в штаті Пенсильванія. Його обрали не дарма, адже це визначальний штат для підсумків голосування через свою густонаселеність. 90 хвилин дебатів. Правила забороняють спікерам приносити будь-які нотатки. Кожному видадуть лише по ручці та пляшці води. Питання ставлять модератори. Вступних промов не буде, натомість кожен з кандидатів отримає по 2 хвилини на заключну. Дональд Трамп за жеребкуванням виграв право виголосити її першим. Водночас Гарріс отримала змогу обрати позицію на подіумі. Вона стоятиме зліва на сцені. Американські медіа пишуть, головними темами дискусій будуть економіка, права на аборти, імміграція, а також війна в Україні. Для Сполучених Штатів такі дебати уже більше 150 років, як стали невід'ємною частиною політичної культури, ще з часів Лінкольна. Перші телевізійні дебати за участі Кеннеді та Ніксона відбулися у 1960-му. І відтоді збирають біля екранів мільйони глядачів, інколи навіть сотні мільйонів. Для кожного з кандидатів дебати стануть останнім шансом перехилити на свій бік тих виборців, які ще вагаються. Саме у процесі такої дискусії лідери перегонів можуть чітко окреслити пріоритети своєї політики і планів із розвитку країни. Для чинного президента Байдена дебати з Трампом стали кінцем його політичної кар'єри. Саме після них не лише критики, а й однопартійці почали закликати його піти. Камала Гарріс, зайнявши місце кандидата від демократів, змогла швидко об'єднати довкола себе прихильників Демпартії. Сама вона ніколи не зустрічалася з Трампом особисто і навіть не говорила по телефону. Зустріч на дебатах бачить, як двобій між прокурором і злочинцем. В знаки дається великий досвід роботи прокуроркою та її гостра манера допитів. На відміну від Камали, Трамп – досвідчений учасник президентських дебатів і рішуче налаштований знову повернутися до Білого Дому. Політик не гидує прямими образами і уже зневажливо відгукувався про Гарріс. Це буде тест для Камали Гарріс, як вона впорається з образами, як вона впорається з цькуваннями від Дональда Трампа. І я думаю, що обидва кандидати будуть намагатися дратувати один одного. Думаю, що Трамп намагатиметься розлютити Камалу або зменшити її радість, переривати її емоції. Самі ж вибори заплановані на 5 листопада. За найсвіжішими опитуваннями The New York Times і Siena College, Трамп і Гарріс фактично зрівнялися за рівнем підтримки американських виборців. Трамп наразі має 48% підтримки проти 47% у Гарріс. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1.
Церемонія прощання з Ярославом Олійником, радником голови Мінстратегпрому, відбулася сьогодні в столичному Михайлівському соборі. Провести в останню путь бійця, відомого на псевдо-Локі, який разом із дружиною Ніною загинув в ДТП 8 вересня, зібралися рідні, знайомі і колеги, зокрема, як очільник відомства Олександр Камишин. Відомо, що Ярославу Олійнику було лише 28 років, 10 з яких він провів на війні. Зокрема, служив у підрозділі аеророзвідка як оператор дронів, а також навчав нових операторів безпілотних систем. І ще брав участь у боях на Київщині, Чернігівщині та Харківщині під час повномасштабного вторгнення. Допомагав звільнити Куп'янськ. А минулого літа просто з лінії фронту Ярослав одним із перших доєднався до оновленої команди Мінстратегпрому. Там він відповідав за роботу з виробниками дронів, що його вміння та досвід у цій справі були дуже важливі, діляться колеги. Ярослав – це неймовірна людина, з якою нам дуже-дуже пощастило разом працювати. Це військовий з досвідом. Працювали над локалізацією необхідних компонентів для українських дронів, для того, щоб не залежати від іноземних ринків. Нам дуже прикро втрачати таких воїнів, які змогли бути корисні не тільки на фронті, але й неймовірно корисні в тилу. Смертельний укол на день народження. У Вінниці жінку підозрюють у замаху на вбивство 83-річної пенсіонерки. За старенькою вона доглядала 4 роки, згідно з підписаною угодою. За умовами договору, в обмін на догляд, після смерті пенсіонерки мала отримати її квартиру. І, як кажуть слідчі, захотіла пришвидшити процес, отруївши підопічну. Розмову з посередником, який продавав отруту, і сам продаж ампул задокументували правоохоронці. Жінку затримали відразу після передання смертельного препарату. Ввести його підопічній вона планувала на її день народження. Зараз 47-річна доглядальниця під вартою. Якщо його людині ввести, то 100% летальний ісход. І без всяких аналізів, без всяких виявів, без нічого, ну, коротше, крові ніде його не знає. Хорошо. Давай. Взяти тобі його? Звісно, то що ти питаєшся? Це що? Бери, звісно. А ти не передумав, що бабу на світ, на той світ відправити? Ти не передумав. У поліції кажуть, це перший такий випадок у Вінниці за останні роки, але попереджають, загалом квартирні афери досить поширені, і люди похилого віку та самотні в зоні особливого ризику. Так, 2 тижні тому в місті затримали псевдоріелторів, які поїли чоловіка горілкою, аби той переписав на них свій будинок. Нові документи стали доступними в застосунку «Дія». Це свідоцтво про шлюб, його розірвання та зміну імені. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації. А ще тепер і в батьків-усиновлювачів та батьків, які змінили прізвище, з'являться свідоцтва про народження дитини будь-якого віку. Вони підтягуватимуться автоматично за податковим номером. Достатньо авторизуватися в застосунку, і документ з'явиться у смартфоні. Ну а від учора одружитися теж можна онлайн через Дію за віртуальної участі державного реєстратора. Послуга так і називається «Шлюб онлайн». Ви надсилаєте пропозицію коханій людині, вона має 14 днів, щоб дати відповідь, після чого слід буде обрати дату церемонії. Після 2 «так» паперову версію свідоцтва можна замовити поштою. Українці на Оскарі. Цього року туди вирушає фільм «Ля Паласіада» режисера Філіпа Сотниченка. Він змагатиметься в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Над стрічкою працювали 5 років. Йдеться про кінець 90-х. Україна готується відмовитись від смертної кари. Судовий психіатр зі своїм товаришем, слідчим, розслідують убивство колеги-міліціонера. 3 чоловіків пов'язувала спільна робота та почуття до однієї жінки. Тепер вона вдова загиблого. У нацвідборі на Оскар також брали участь «Будинок слово», «Нескінчений роман» режисера Тараса Туменка, «Мирні люди» Оксани Карпович та «Ми були рекрутами» Любомира Левицького. А який ваш улюблений український фільм? Щось класичне, Параджанов, Іллєнко, чи вже зняте за часів незалежності? Пишіть в коментарях, рекомендуйте або навпаки критикуйте. Ну а я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок. Наступний ефір вже завтра. А зараз підсумки вівторка, 10 вересня. Дуже стисло.
Столицю Росії атакували 20 дронів, а загалом вороже Міноборони каже про 144 безпілотники над їхньою територією. Через атаку БПЛА призупинили десятки міжнародних та внутрішніх рейсів в аеропортах Домодєдово і Внуково. Постраждав, за попередніми даними, і аеропорт Жуковський під Москвою. На місце відправили пожежників та бригади швидкої допомоги. В Україні вирують пожежі. У вогні частина Волині, Рівненщини та Київщини. 400 людей, зокрема, боролися з пожежею у Чорнобильській зоні. А от північ Чернігівщини та Сумщини палає через російські обстріли. Гасіння там ускладнює те, що частина лісів замінована. Росіяни перегруповуються та підвозять особовий склад на Покровський напрямок фронту. Там з'являється все більше в'язнів російських тюрем, яких активно використовують у місцевих піхотних штурмах. Водночас, за словами Сергія Цехоцького, офіцера 59-ї окремої механізованої бригади, ситуація на тому відтинку передової частково стабілізувалась. У Міжнародного кримінального суду в Гаазі є ордер на арешт генерала військово-повітряних сил Росії. Його виписали за наказ гатити по цивільних об'єктах в Україні. Про це під час візиту до київського Охматдиту заявив Карім Хан, головний прокурор МКС. Ще 4 ордери видані у зв'язку з ракетними атаками на нашу енергетичну інфраструктуру. Одружитися в Україні тепер можна онлайн через додаток «Дія». Ви надсилаєте пропозицію коханій людині, вона має 14 днів, щоб дати відповідь, після чого треба обрати дату церемонії. А ще в застосунку тепер доступні свідоцтво про шлюб, про його розірвання та про зміну імені. Фільм «Ля Паласіада» режисера Філіпа Сотниченка представлятиме Україну на Оскарі. Він змагатиметься в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Події стрічки відбуваються в Україні кінця 90-х минулого століття. В нацвідборі на Оскар також брали участь стрічки «Будинок слова», «Нескінчений роман», «Мирні люди» та «Ми були рекрутами».